це ягода, яку японці звуть гумі завдяки омолоджувальним властивостям. І вважається, що так як от шовковицю треба їсти хоча б місяць, то гумі треба їсти трохи менше, можна 3-4 тижні. Цвіте дуже рясно і запашними квітками кремового кольору або біло-жовтого такого кольору. І незважаючи на те, що рослина самозапильна, тобто не потребує практично комах, в той же час аромат, надзвичайний аромат, він на кілька метрів, мабуть, на 20-50 метрів відчутний цей аромат, і він все-таки, мабуть, цікавий для ентомофільних комах, тобто для тих комах, які його теж частково запилюють. Він, крім того, що періодичності плодоношення немає, він родить щорічно і рясно, і дуже декоративний, крім того, що дуже корисний. В Європі ним цією культурою займаються дуже давно і цінують за те, що вона має надзвичайно цікаві лікарські, харчові, декоративні, меліоративні особливості. І зупинитися на цьому треба більш детально, бо ця культура заслуговує величезної уваги. З одного боку, вона належить до субтропічних рослин. І в той же час, як показали наші дослідження, вона чудово адаптувалася, прижилася в наших регіонах, я маю на увазі лісостеп, полісся, і в степу непогано росте, але, звичайно, особливо в теперішніх погодно-кліматичних умовах, як ви бачите, спекотно трохи, якщо не говорити про те, що плюс 30-35 градусів, то в степових умовах вона, звичайно, буде потребувати зрошення. Його листя опушене дрібним опушенням зі зворотнього боку, сріблястими волосинками. І це сприяє тому, що рослина менше випаровує вологи. Лох багатоквітковий, як і інші види елагнаце або маслинкових, вони належать до тих рослин, які мають на корінні бульбочки, що фіксують азот повітря. Через те, як меліоративна рослина, він надзвичайно цікавий для збагачення бідних ґрунтів, бо фіксує азот із повітря. У нас вони 40-50 років, ніяких шкідників, ні хвороб, ні на листках, ні на плодах, ні на пагонах ми не бачили. Він одержав велике зараз розповсюдження, тому що люди оцінили його за зимостійкість, посухостійкість і за надзвичайно високі харчові властивості.